29 листопада о 10:37 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді на вулиці Сірова в місті Сміла. До місця події направлено рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області. Під час проведення розвідки ланкою газодимозахисної служби було виявлено тіло господаря споруди 1970 року народження. Вогнем пошкоджено стіни на площі 20 квадратних метрів, вікна, двері та мотлох. Пожежу за 20 хвилин було локалізовано, а об 11:15 повністю ліквідовано. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем.